Росія вивозить ядерні боєприпаси зі сховища неподалік Грайворона в Білгородській області. Про це в етері телемарафону повідомив представник ГУР Андрій Юсов. Він наголосив, що Сили оборони України продовжують визволяти українську територію, а все, що відбувається на території РФ, це внутрішньоросійські конфлікти. В терміновому режимі об'єкт «Білгород-22» – це, власне, сховище ядерних боєприпасів. Так само рашисти евакуюють з району, там неподалік Грайворона знаходиться. Насамперед, все, що відбувається на території так званої Російської Федерації, це внутрішній конфлікт. І сьогодні структури, які взяли на себе відповідальність за сьогоднішні заходи, Руський добровольчий корпус, Легіон Свободи Росії, власне, складаються з громадян Російської Федерації. І сьогодні ці громадяни Росії повернулись додому, там їх зустріли і підтримали інші мешканці цих територій. Над Москвою замайорів прапор Легіона Свободи Росії. Біло-синьо-білий прапор запустили на повітряних кульках такого ж кольору. Сам Легіон Свобода Росії повідомляє, що поки вони ведуть бої в прикордонному регіоні РФ, їхній прапор літає в центрі Москви. Також написали: «Загадкова Росія буде вільна». День визволення Білгорода. Так іменували сьогоднішній день активісти, активні користувачі соцмереж. Українська спільнота відреагувала на сьогоднішні події в так званій Білгородській Народній Республіці та наполонила інтернет мемами. Дехто вже почав шукати там нові відділення АТБ та Укрпошти. Журналіст Андрій Дрозда підмітив, що Білгород символічно почали визволяти у день народження Симона Петлюри. Він також додав, що наші вимоги повернути кордони України 1919 року. Нові позначки з'явилися і на карті Deep State. Частину території Білгородської області позначили як сіру зону. Почали з'являтися фотожаби, як комунальники змінюють вказівки із російською назвою міста на знак з українським написом «Білгород». Не забули апдейтнути і відому, відому пропагандистку Скабєєву. Тепер вона красується в одязі синьо-жовтого кольору на тлі такої ж синьо-жовтої студії. Підрозділи українських сил оборони продовжують тримати оборону південно-західної частини Бахмута, попри те, що росіяни продовжують штурмувати місто і прагнуть показати проміжний успіх. Про це в етері «П'ятого каналу» заявив речник східного угрупування військ Сергій Череватий. Наші підрозділи в південно-західній частині цього населеного пункту тримають оборону. Декілька будівель і певні фортифікаційні спорудження, скажімо. Ворог б'є по нам ствольною реактивною артилерією. 374 рази за цю добу бив 13 авіанальотів. 10 боєзіткнень відбулося, де було убито 125 окупантів, 144 зазнали поранень, також підбито дві самохідні артилерійські установки, безпілотний літальний апарат і також пункт управління безпілотними апаратами, протитанковий комплекс і 4 польових склади з боєприпасами. Росія завдала 21 ракетного удару по Україні цієї доби. У Генштабі ЗСУ повідомили, що всі вони були знищені. Крім того, ворог 42 рази вдарив з авіації, зокрема й дронами «Шахет». Також окупанти здійснили близько півсотні обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Росія продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Загалом протягом доби відбулося 25 бойових зіткнень на цих ділянках фронту. Авіація Сил оборони України за добу завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу та техніці ворога. Також українські оборонці знищили російський ударний вертоліт Мі-24 та ворожий розвідувальний БПЛА. Одна з наймасштабніших атак на Дніпропетровщину. Поранені 7 людей. О 4-й ранку ворог випустив у тому напрямку 20 безпілотників та 16 балістичних, крилатих та зенітних керованих ракет. Протиповітряні сили знищили всі випущені шахеди та 4 ракети. Які наслідки від влучання інших ракет, на власні очі бачила наша кореспондентка Дар'я Візір.
Найбільше від ворожого обстрілу постраждав Синельниківський район. Пошкоджено 9 багатоповерхівок та понівечено понад 120 квартир. Є постраждалі. Близько 4-ї ранку мешканці Ларіонівської громади прокинулися від потужних вибухів. Вибухова хвиля зносила дахи, вибивала вікна та руйнувала балкони. Місцеві бідкаються. Помешкання, які багато років відбудовували власними силами, вмить стали непридатними для життя. Знову підло, коли ми всі спали, на наші голови, на наших дітей. У мене внучку 10 днів, люди, 10 днів йому і другому внуку 5 років. І дитина піднялася в переляку і сказала: «Бабуль, ми так хорошо жили». І це все трапилося просто в 2 секунди. Все наше життя перекреслилося. І тільки зайшов у хату, кричать: «Мама, прильот!» А я з спальні виходжу, у нас 3 кімнати. Він відсіляв, коридор став, а я з спальні, а в мене вже двері вирвало. І понесло із кімнати, балкон увесь понесло аж в коридор. Із спальні понесло вікно, все в коридор, стекла летіли. Дверима прикрило трохи, двері розвалилися. Ну і все, потім почали тікати. В Іларіонівці пошкоджено 9 багатоповерхівок, з них 124 квартири і ще 3 приватних будинки. Також зачепило дитячий садочок і магазини. Комісія пройшла сьогодні, передивилася, визначилася з фронтом робіт. На сьогоднішній час у нас вже проводяться роботи, вирву засипано. Криша знімається, пошкоджений покрівля, буде проходити заміна, це десь 600 квадратних метрів. Видаємо мешканцям плівку для того, щоб тимчасово закрити вікна. Далі будемо вирішувати питання по тому, як будемо надавати допомогу кожній квартирі. Комунальники ліквідують наслідки обстрілу, допомагають закривати вікна плівкою та прибирати будівельне сміття. Мешканцям квартир, що непридатні до життя, влада пропонує тимчасовий прихисток у дитячому садочку. Тим часом люди, переживши страшну ніч, не стримують емоцій. Хай вони подохнуть, падли. Що я можу ще сказати? Щоб вони горіли ярким пламінням, тварі. Отой Путін, хай він здохне, падло. І хто за Путіна, теж хай подохнуть. Від нічної ворожої атаки дісталося й обласному центру. У Дніпрі рашисти поцілили у кілька будівель рятувальної служби. Зайнялися пожежі. У Дніпровському районі через ракетний удар поранений 27-річний чоловік. Зараз він перебуває у лікарні у стані середньої тяжкості. Знищені більш ніж 10 вантажних та легкових автомобілів та стільки ж одиниць спецтехніки пошкоджені. Ворожий обстріл знеструмив насосні станції водоканалу «Дніпро-Західний Донбас» і залишив 2 великі райони області – Синельниківський та Павлоградський – без води. Дар'я Візір, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал. Росія намагається щоденно тримати в напрузі всю Україну своїми ракетними ударами. Однак їхня кількість в загальному не зросла. Про це в етері 5 каналу повідомили.